4 жителі Тернопільської області померли від коронавірусу за минулу добу. Інфікувалися 107 людей. Найбільше у Тернопільській та Чортківській громадах. У лікарнях обласного центру перебуває 141 хворий на COVID-19. З них 48 пацієнтів на кисневій підтримці через маску, 32 людей на кисневому концентраторі, 4 підключені до апарату ШВЛ. Одужали за минулу добу 253 жителі Тернопільщини. Всього за час пандемії хворобу подолали 97 296 осіб.